Вітаю! Мене звати Зак. В цьому відео ми продемонструємо ще більше способів дихання разом, сидячи. Якщо ви ще не подивились перше відео, прошу подивіться. На ньому ви побачите серію дихальних вправ, які ви теж можете спробувати в цих положеннях на додачу до того, що ми покажемо тут. Усі дихають, але іноді ми забуваємо про важливість нашого дихання. Жоден спосіб не є кращим за інший. Ми запрошуємо вас придумати свої варіанти та модифікації. Цю практику можна робити на вулиці або в кімнаті, там, де вам найзручніше. Як ви бачите, ми сидимо, спираючись спиною один до одного. Ваші очі можуть бути відкритими або заплющеними. Вмостившись, сидячи в спокої, зверніть увагу на власне дихання. Коли з'являються думки або оцінка, помічайте їх та відпускайте. Послухайте своє дихання. Відчуйте, як ваша спина опирається на спину партнера. Нехай дихання вас рухає. Відчуйте дихання свого партнера та власне дихання. Як варіант, ви можете сісти обличчям один до одного. Очі можуть бути відкритими або заплющеними. Як цей варіант відрізняється від інших варіацій? Спостерігайте за тим, як дихає ваш партнер, і за тим, як він або вона спостерігає за вашим диханням. Якщо це некомфортно для вас, можете обрати будь-який інший спосіб. Якщо ви робите вправу з людиною, з якою ви не живете, ви можете сидіти обличчям або спиною один до одного, тримаючи відповідну соціальну дистанцію. В якій позиції вам більш комфортно? Чи ви ще відчуваєте зв'язок з диханням вашого партнера? Не обов'язково дихати в ритмі, як ваш партнер.